На запит «Телефонні шахраї» пошукова система Google видає більше 200 тисяч посилань. Злочинці орудують по всій Україні, вигадуючи все нові способи витягати гроші з людської кишені. Одна з найбільш поширених схем – близька людина потрапила в халепу. Звонят на телефоны городские, мобильные, со скрытых номеров гражданам и сообщают им о том, что их близкие родственники, сыновья, отцы, братья находятся, попали в милицию и необходимо, чтобы решить вопрос, необходимо перечислить деньги через банковские терминалы, чтобы вернуть на свободу с милиции родственников. Розшук злочинців, розповів міліціянт, ускладнюється тим, що у шахрайствах замішані засуджені. Саме з колонії і здійснюються дзвінки, а відстежити мобільний телефон за ґратами вкрай важко. Це совершають лица, знаходящиеся в містах лишення свободи, які зв'язуються по мобільній зв'язі зі своїми також судимими, які вже вийшли на свободу, і производят эти махинации с помощью банковских терминалов. Аби боротись зі злочинцями, правоохоронці налагодили співпрацю з банками. Іноді міліціянти встигають заморозити рахунки і повернути постраждалим гроші. Намітився прогрес і серед громадян. Все частіше вони перевіряють, чи дійсно близька людина у міліції. Тим самим ламають плани зловмисників. Шановні глядачі, запам'ятайте, якщо на ваш телефон надійшов дзвінок відомого або засекреченого номера. Якщо ви отримали смс-ку, до вас вимагають гроші за те, щоб вивільнити з халепи вашу рідну людину, не вірте. А в першу чергу зателефонуйте вашому родичу, про якого йдеться, і спитайте, чи з ним усе гаразд. Можливо, шахраї намітили саме вас, але ви не дасте їм жодного шансу. Алло? Вікторія Кряд, Марина Михайлова, новини, телекомпанія «Луч».